І знову незаконний бізнес на ухилянтах. 29-річна одеситка підшукувала у тренажерних залах чоловіків призовного віку та пропонувала їм допомогти виїхати до сусідньої країни. Схема передбачала виготовлення фіктивних документів про опіку над її 15-річним прийомним сином та перевезення разом із підлітком за кордон. Свої послуги правопорушниця оцінювала у 1500 доларів США. Перші три спроби виявилися для неї і її клієнтів вдалими. Однак на четвертому ухилянті бізнес-вумен погоріла і була затримана правоохоронцями. По якій причині задержана? Задержана на пункті пропуску «Старе Казаче» при попитці виїзду за границю з документами, які оказались фіктивними. Які були документи? Документи були на опікунство дитини. Хто вам дав ці документи? Фамилию не помню. Какую сумму денег вы должны были предоставить? 1500 долларов. Когда? После пересечения границы. За что вас задержали? За то, что я ему передала документы, чтобы он препятственно пересек границу Украины. Наразі жінці оголошено підозри за частиною 3 статті 332 та частиною 3 статті 149 Кримінального кодексу України. За вказані злочини передбачено відповідальність у вигляді позбавлення волі до 15 років.